Сучасні апарати штучної вентиляції легень найближчим часом доставлять у два медичні заклади на Кіровоградщині – обласну та Олександрійську міську лікарні. Техніку для порятунку життів придбав футбольний клуб «Олександрія» за підтримки компанії «Агровіста» в рамках благодійного проєкту «Турбота». Нам обіцяли, що їх доставлять в червні місяці, але ми приклали багато зусиль, щоб це відбулося раніше. Це машина, яка потрібна в будь-який час, незалежно від того, чи є епідемія, чи немає. Вона вже в Україні, вона вже у нас, і ми найближчим часом її передамо в Олександрійську міську лікарню. Благодійний проєкт «Турбота» ще на початку карантину ініціював президент футбольного клубу «Олександрія» Сергій Кузьменко. Першою апарат штучної вентиляції легень отримала дитяча обласна лікарня. Обладнання для трьох медичних закладів обійшлося у 5 мільйонів гривень. Апарати такого класу вкрай важливі. Вони розширюють наші можливості на надання невідкладної допомоги, проводити кисневу терапію, проводити ШВЛ в різних режимах в залежності від потреб дитини. Для нас це апаратура номер один. У рамках проєкту «Турбота» футбольний клуб «Олександрія» другий місяць допомагає людям, які через карантин опинилися у скруті. Соціально-продуктові набори отримують ще 5 тисяч нужденних. Ми вже закінчуємо розвозити продовольчі набори, які були започатковані на початку епідемії. І це 15 тисяч, навіть більше трошки, чим 15 тисяч, будуть доставлені абсолютно всім людям, які звернулися на гарячу лінію «Турбота». Від початку благодійну акцію Сергій Кузьменко ініціював для жителів Олександрії та Олександрійського району. Втім, за допомогою звернулися і жителі з інших районів Кіровоградщини. Ці пакети роздавалися не тільки в місті Олександрія, Олександрійський район. Також ми допомогли сусіднім районам, Петрівському і Долинському. Було прохання, і відповідно проєкт «Турбота» спрацював на допомогу в цих районах. Соціально-продуктові набори допомагали пакувати кілька десятків волонтерів. Долучалися уболівальники футбольного клубу, гравці та просто небайдужі олександрійці. Я вважаю, що насправді це дуже класна ідея допомагати людям під час карантину. І насправді я горжусь собою тим, що я залучилася до цієї справи і творити добро, і робити людям приємно. Усього соціально-продуктових наборів спакували на майже 3 мільйони гривень. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.